все тут. Будешь сама открывать, кого ты будешь... Чуть-чуть опускайся сама вниз. Давай, не холодно, давай швиденько туди пливи назад. Давай, руку. Не бійся, давай. А тепер пливи за Анечкою туди. Швиденько, швиденько, швиденько. Рівненько. І той ручкою махай. І цей, давай. Тебе тримає, не падеш. Анютка, давай до нас. Я сижу. Давай, Ніка. Ні, не надо. Я біля. Давай заодно ручку держи. Плыви до Машеньки.